Хотів розказати, як оприділити, коли гудить ззаду цей підшипник в ступиці, але як оприділити, з якої сторони, тому що на слух не чути, воно не повністю зрозуміло. Тому мені дали таку пораду, що коли їдеш, попробуй різко повернути на якомусь повороті вліво або ж вправо. І виходить, при повороті слухати, чи став тихіше підшипник гудіти, чи голосніше. І з цього і понятно. Виходить, якщо в мене гудів правий, і я повертаю вправо, і він перестає гудіти, значить це правий підшипник. Отакий лайфхак.